Як щодо виробництва вітчизняних дронів, скільки коштів потрібно і які види безпілотників можемо виробляти? Розпитаємо про це просто зараз у Ганни Гвоздяр, заступниці міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Пані Ганно, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Отже, напередодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що... Зазначив, що зараз уряд концентрує увагу на виробництві безпілотників та систем радіоелектронної боротьби. А які кошти на це закладені у бюджеті і чи достатньо джерел, аби фінансувати виробництво в необхідному обсязі? Безумовно, потреби нашого війська на сьогоднішній день значно більше, ніж може покрити там чи фінансові можливості нашої країни, і навіть разом з партнерами нам було би важко. Проте працюємо в цьому напрямку. Ми зараз збільшуємо виробництво безпілотників. Всіх дуже вразила фраза президента про мільйон, і багато людей в неї чомусь не повірили. Проте я вас можу запевнити, що ми в плані виробництва далеко йдемо вже за мільйон, і я впевнена, що в цьому році навіть сягнемо позначки 2 мільйонів. Звісно, це все потрібно фінансування. Зокрема, наш міністр озвучив таку пропозицію НАТО, які хочуть нам подарувати 1 мільйон дронів. Було б непогано, якби вони могли їх закупити в Україні. Це дало їм можливості додаткові розвитку українських виробників і так само би покрило певні потреби нашого війська, адже на сьогоднішній день у нас закритий експорт. І тому все, що ми виробляємо в Україні, абсолютно всі вироби, всі йдуть на фронт. А на сьогодні скільки задіяно компаній у виробництві БПЛА і яка частина з них вже працює за держзамовленням? Дивіться, на сьогоднішній день у нас близько 200 компаній, які задіяні до виробництва різного виду дронів та безпілотних літальних апаратів і комплексів. До державних замовлень на сьогоднішній день залучено десь близько 60 компаній, проте закупівлі далі здійснюються, і ми говоримо про те, що буде ще більше і більше компаній задіяно до закупівель. Яку роль, скажіть, будь ласка, у виробництві вітчизняних безпілотників відіграють іноземні компанії? Чи все ж таки нам вдається абсолютно самостійно виробляти більшість комплектувальних деталей, вузлів? Безумовно, є комплектуючі, які на сьогоднішній день не виробляються в достатній кількості в Україні, або взагалі не виробляються, бо ми їх робимо все одно з сировини, яку ми імпортуємо. Проте на цей рік у нас такі достатньо амбітні плани разом з нашими партнерами розвивати саме ринок комплектуючих. Тобто і локалізувати певні компоненти, які нам потрібні з виробництва їх в Україні. Так само входимо в такі певні, можна сказати, альянси з нашими партнерами, не лише там по навчанню, наприклад, військових, або по допомозі якимись готовими виробами для українського війська. Ми також починаємо співпрацю, використовуючи найкращі комплектуючі, які є у наших партнерів, які таким чином можуть покращити наші засоби. І тому ринок комплектуючих великий. В Україні там ще достатньо багато перспектив, але адже оскільки росте ринок дронів та БПЛА, для них також потрібні комплектуючі. Все більше цивільних компаній, які ніколи не працювали з такого роду виробами, залучаються до виробництва комплектуючих. І я думаю, що до кінця цього року ми побачимо зовсім інші відсоткові показники українських комплектуючих в українських дронах. Ну, але на тепер, от якщо говорити в цифрах, скільки одиниць БПЛА реально виготовити на вітчизняних потужностях, ну, скажімо, за місяць? І що про це каже наша статистика? Дивіться, на українських потужностях ми насправді можемо виготовити там прямо сьогодні, наприклад, близько там 150 тисяч одиниць, наприклад. Проте за умови додаткового фінансування ми можемо кратно нарощувати виробництво. На сьогоднішній день нас зупиняє дійсно питання фінансування виробів, які є. Якби нам збільшити фінансування, якщо до цього залучаться наші партнери, ми зможемо кратно збільшувати виробництво дронів і БПЛА, тому що в нас для цього є всі можливості. Окрім безпілотників, точніше разом з безпілотниками, великої важливості набувають системи радіоелектронної боротьби. А от що стосовно їх, які перспективи у нас в цьому напрямку? Наскільки зараз ми залежні від їхніх поставок за кордону, і чи реально їх замістити устаткуванням виготовленим в Україні?
Дякую, хороше дуже запитання, тому що там, де є безпілотники, завжди є якісь засоби, які їм протидіють. В Україні є вже такі традиційні, старі, навіть радянського, скажімо так, зразку достатньо потужні системи, які ми виробляємо. Так само на сьогоднішній день розвиваються вироби на зразок окопного ребу, який ставиться на техніку для її захисту, засобів для індивідуального захисту військовослужбовців. Чимало приватних компаній зараз долучаються до цього. Чимало винахідників зараз створюють якісь певні свої засоби, і так само є засоби, створені військовими, які ми теж зараз намагаємося підтримувати і допомагати військовим їх масштабувати. Ринок зараз дуже росте, і нас дуже тішить, що до нього долучається все більше так само приватних виробників. Пані Ганно, я вам дуже дякую за ваш коментар, за цю коротку, але змістовну розмову, за ваш час. Це Ганна Гвоздяр, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Дякую вам. Ну і чекаємо на нові досягнення в нашій галузі дронові. Дякую, дякую На вам. все добре.